А зараз, користуючись правилом, яке ми маємо у підручнику на сторінці 53, ми виконаємо вправи в робочому зошиті з друкованої основи. Ще раз подивимося на наше правило. Ми маємо в однині I was, я був була. I wasn't, я не був, я не була. You were, ти був. Або ви були, You Went, Ви не були, або ти не був. Якщо ви купували граматичний довідничок, ось такий, як ви бачите, на екрані, то ми його відкриваємо на сторінці, на сторінці 12 і бачимо правило. Утворення дієслова to be у past simple. І нас цікавить саме ось ця верхня табличка. Тут у нас є підказки. В однині ми маємо займенники I, я, he, він, «she», вона, «it», воно. І з ними усіма буде вживатися слово was. Був, була, було. У множині ми маємо we, ми, «you». U перекладається ти або ви, але воно все одно вважається як множина, і uh, «they» вони. З цими трьома словами займенника ми вживаємо дієслово слово were були. Заперечне речення, знову ж таки, бачимо: в однині ми вживаємо was, not, або коротка форма wasn't. У множині ми вживаємо were, not, або коротка форма weren't. Отже, ми маємо речення, наприклад, I was at home. Я був вдома, I was not at home. Або I wasn't at home. Я не був удома. Отож, відкриваємо робочий зошит з друкованого основи на сторіночці 45. І у нас є завдання. Склади, речення. Make up sentences. Ми маємо табличку. Yesterday, вчора. І у нас тут є години, так? 9 o'clock, 10 o'clock, 1 o'clock, 12 o'clock. Є дві колонки. I, тобто я про себе. У нас учень да, якийсь говорить, і тут він розказав про себе. І Ю ти. Тобто, ви уявляєте, що це ви говорите про себе. Отже, використавши ці слова, нам потрібно скласти речення за зразком. Дивимося. Перше речення I, playground, 11 o'clock». I was in the playground yesterday at 11 o'clock». Я був вчора на гральному майданчику о 11 годині. You dining hall 10 o'clock. You weren't in the dining hall yesterday at 10 o'clock. Ти не був вчора у їдальні о 10 годині. За таким самим зразком нам потрібно скласти речення, використавши з таблички слова. Напроти кожного ми дивимося. Ми можемо складати розповідні речення або заперечні. Або I was in the gym at 12 o'clock, а можемо скласти речення і заперечне I wasn't in the gym at 12 o'clock. Отже, самостійно виконуйте далі про наступні речення.